З нами на зв'язку заслужений юрист України Володимир Ковальчук з Івано-Франківська. І будемо ми балакати про перейменування вулиць. І все б нічого, всі розуміють, декомунізація, дерусифікація. Ці процеси тривають і на Волині. Одначе є... Ще дуже повільно тривають, так. На відміну від мого рідного Івано-Франківська. Так, а от... Але... Ну, як ліс рубають, то тріски летять, то от вчора буквально Мирослав Маринович, ну, дуже відома людина, дисидент з свого часу радянського режиму, виступив проти перейменування вулиці Академіка Сахарова в Івано-Франківську, бо перейменували 25 вулиць і в тому числі вулицю Академіка Сахарова. І зразу через годину Руслан Марцинків, міський голова Івано-Франківська, відреагував. Він сказав, ну, зробив половинчасте рішення, а ми половину залишимо Сахарова, а половину перейменуємо на Української перемоги. І вашим, і нашим. Ну, от, пане Володимире, що ви скажете з цього приводу? Ми знаємо вашу позицію і хочемо, щоб її почули наші телеглядачі і радіослухачі. Доброго дня. Слава Україні. Мене чуде? Так, так. Дуже приємно нашого земляка в Луцьку бачити з Івано-Франківська. Я так чую, трошки погана якість, можливо, би і впізнав, але, на жаль, якість така щось не зовсім. Знаєте, я навчався в Івано-Франківську, закінчив школу в 1984 році, і з того часу там не перебуваю, тільки приїжджаю туди, бо там поховані мої батьки, моя сестра. Ну, я буду дуже радий вас зустріти, якщо ви наступний раз приїдете, ми обов'язково зустрінемося. Неодмінно. Згода приймається. Ну, дійсно, ви знаєте, я вже думав, що на цей страсний тиждень я не буду більше коментувати, якось в п'ятницю, в суботу з останніх сил ПСОВ пробував якось вплинути на то рішення, яке було прийнято минулого тижня, власне, в середу депутатам міської ради, що все ж таки треба якось підходити врівноважено до того перейменування. І навіть був ефір на обласному телебаченні Галичина в п'ятницю, я в ефірі довідався, що ця кампанія триває по всіх містах України. Тобто десь я зразу почав під час прямого ефіру десь зрозуміти, що це дійсно важлива річ з політичної точки зору по всій Україні, щоб об'єднувати Україну. Але коли коли дуже швидко робиш, інколи виходить не зовсім те, що має бути в самому зародку ідеї. І саме це вийшло в Івано-Франківську, і ми вже тепер бачимо, що інші міста, зокрема, я точно знаю, Коломия, Калуш, Долина в Івано-Франківській області пішли більш мудріше. Вони проводять певні громадські обговорення через соцмережі, міські голови включили десь розум, створили групи. У Львові, я знаю, так само створили цілу комісію, щоб обговорити ці питання, які дійсно важливі і потребують певного мудрого вирішення. А в нас зробили, назвали, як ви кажете, 25 вулиць, перелік, провели швиденько сесію, позачергову сесію міської ради, і потім ми всі почули рішення про перейменування отих всіх багатьох вулиць. І, власне, серед тих вулиць раптом появилася вулиця, в тому числі Академіка Сахарова, в тому числі вулиця Іллі Репіна, українського художника, чи ще кілька спірних вулиць, які попали в цей перелік. Але кого-кого, а мене, зокрема, вулиця, зміна вулиці Академіка Сахарова, для мене це було десь в якійсь мірі не дуже комфортно, тому що належу, мабуть, до тих, хто в 89-му, в 90-му разом з львів'янами, з тернополянами, з рівенськими, з луцькими рухівцями, першими рухівцями. Ми це все творили, цю державу, ми розвалювали Радянський Союз, і тут раптом десь
пройтися по пам'яті такого відомого державного діяча, я би сказав, борця з тоталітарним режимом, академіком Сахаром, який, зрештою, заснував меморіал той же самий Всесоюзний. Може, я так швидко говорю, краще питання відповіді. І, власне, це десь мене трошки зачепило заживе, і я почав в соцмережах, де тільки можна виступати, пару інтерв'ю було, і вийшов результат той, що навіть сьогодні мене почули в Луцьку, чи почують в Луцьку. Пане Володимире, вас почують в цьому світі, тому що ми виходимо на платформах YouTube, на Фейсбуці, і транслюється це все в радіо FM 101, спільний проєкт наш. Але запитання буде такого плану. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка причина такого рішення міської ради Івано-Франківської? А мова йде за те, що молоде покоління не надто переймалося питаннями вивчення новітньої історії, чи, можливо, якісь інші причини? Ні, ви знаєте, я думаю, що, як ви називаєте, молоде покоління, я їх всіх практично знаю, бо я багатьох з них знаю ще від юних років, а можливо, десь так простіше складно. Я був ще десь біля витоку створення Пласту, і я просто пам'ятаю, як ці хлопчики, діти ще були пластунами юними. І вони зараз стали депутатами міської ради. Я дуже коректно до них ставлюся, гарно ставлюся, багатьох їх знаю особисто, деякі пішли воювати зараз. Ми багатьох знаємо і творимо нашу державність. А це рішення було, воно, напевно, дуже швидко. І десь, можливо, не врахували тих моментів, які є зараз. А саме тому, що Сахаров російський, чи як радянський, громадський, політичний і так далі, діяч, академік, і там стало причиною. Десь, він, власне, не радянський, а він радянський дисидент. Так, радянський або дисидент. Або радянських часів дисидент. От Російської Федерації, будемо казати, ми тоді всі були в Радянському Союзі, а вони, теперішні молоді депутати, з них багато ще тоді, вибачте, або в садочок ходили, або в школу, або просто ще їх не було. І тому десь виникло питання, що вони люди нового покоління. Але я пробую навіть сьогодні писати, пояснювати. Ну, не можна перекреслювати все те, що робилося тоді, тепер 30 років, 33 тому, що відбувалося. І оце мене десь трошки заділо. Ну, до речі, одразу після заяви Мирослава Мариновича, яку підписали ще низка дисидентів радянського періоду, Віталій Портников, журналіст, він підтримав і нагадав про те, як академік Сахаров єдиний встав під час з'їзду депутатів Радянського Союзу, коли виступав Ростислав Братунь, наш депутат, він обраний був у Львові, він сам родом з Волині, виступав і говорив за українську синьо-жовту символіку. І, власне, тільки один Сахаров тоді його підтримав. І на це звернув увагу Віталій Портников. І те, що ну, зараз всі пишуть, дисиденти, про те, що Сахаров підтримував українців, українських дисидентів, власне. І таких просто в Росії були одиниці. І таких, ну, не було таких, як правило. Ну, мабуть, що тут є сенс говорити і про те, що люди зараз сильно налаштовані в результаті цієї війни проти усього російського. Тому оцей гнів, він десь, можливо, і засліплює багатьох. Я абсолютно з вами згідний. Так, гнів і обурення, і взагалі, ви знаєте, ми зі слізьми дивимося на ті кадри, що відбувається на Східній Україні, що було в Києві, під Києвом, Чернігів, Суми. Ми всі цим переживаємо. Але питання ж, не треба перекреслювати ті добрі речі, які були в нас, і особливо колись, даруйте, але ви зачепили тему того виступу академіка Сахарова, коли йому тупали ногами всі, вибачте, комуняки, і в тому числі комуняки були з нашої України, і з нашої Івано-Франківської, ми не знаємо, хто там був. Але я прекрасно пам'ятаю Ростислава Братуня, бо я колись був свого часу, коли створювався «Зелений світ», і я виступав в тому самому залі, де був Братунь, я його перший раз побачив у 89-му році, коли створювалася асоціація «Зелений світ». Я це пам'ятаю, Юрій Щербак. Я ці дні жив тим, що тоді творилося. Ми були тоді юні, молоді, але ми віддавали себе так само
тому цій боротьбі з режимом. І власне те, що ви говорите, найприкріше те, що на меморіальну дошку академіку Сахарова на вулиці Сахарова, ми, в тому числі я був депутат першого скликання, це був 16 жовтня 1990 року, ми тільки весною були обрані депутатами, напевно, і у Львові, і в Тернополі, і в Луцьку, в Рівному, у нас тоді було не зовсім багато, як тоді були, а на Сахарова або тодішній вулиці Чекістів знаходилося всесильне КДБ, КГБ, як ми тоді казали, тому що ми тоді ще працювали з старої системи КГБшкої, і нам не просто давалися такі рішення навіть про перейменування вулиці Чекістів на Сахарова. І оце так само друга була причина важлива, чому я став захист і назви вулиці, і навіть меморіальної дошки. Бо зараз власне питання, що вчора Руслан Марцинків пояснив, що є компромісний варіант. Давайте поділимо вулицю Сахарова на дві частини. Так, я знаю, де це є. Це є від вулиці Чорновола до Коновальця одна частина, а друга з Коновальця на Бандери назвемо нашої української перемоги. Але тоді виникає питання, що буде з меморіальною дошкою. Якось немає логіки. Я все ж таки пробую достукатися до думки депутатів, до міського голови про те, що все ж таки треба зробити так, як зараз є, що не треба нічого, вже тут половину хай лишиться меморіальна дошка на Сахарова і залишається, де знаходиться приміщення Служби безпеки України і поліції. Пане Володимире, як має виглядати рішення міської ради нове? А як його правильно узаконити, можна щоб цього не внести зміни в це рішення, напевно. Ні? Ну просто як ви будете робити? Я ви знаєте, дуже ще в нас важливо, що включився народний депутат України Ігор Фріс, який якраз вчора ще зранку зробив офіційне депутатське звернення до міського голови, і саме він перший оприлюднив про те, що міський голова пішов на, скажімо так, поступку, а саме те, щоб, ну скажімо так, поділити пополам оцю вулицю. Але я після того зразу написав, так, все добре, але ж тоді лишається питання з меморіальною дошкою, бо як мені один депутат Свободівець каже, так давайте тоді ми ту залишимо частину вулиці, а іншу частину буде називатися Сахарова. Але тоді виникає питання, що з меморіальною дошкою. І я думаю, що це якраз варіант міського голови, що на сесії він запропонує, але нема проблем підняти пропозиції і зробити, як у нас часто тепер вже всі пишуть, компромісний варіант і вашим, і нашим. Ну немає іншої ради. Мусимо піти дійсно на те, щоб якось вийти з ситуації, бо рішення воно вже проголосовано. Лишається тільки внести зміни. Це не є технічно важко. Пару пропозицій внести. Можливо, ще якась вулиця, бо поки що йде дискусія про дві вулиці. Репіна не рухати, як українського художника, теж спірного, і по Сахарова. Є ще кілька інших вулиць. Ну, нехай розглядають депутати міської ради ті пропозиції, які прозвучали за ці кілька днів. До речі, ми сьогодні зверталися в Івано-Франківську міську раду за коментарем, просили, аби чи міський голова, чи будь-хто прокоментував цю ситуацію. Наразі вони взяли час до завтра, думають, хто нам прокоментує. Я думаю, що подивляться наш етер і, можливо, до завтра визріє якесь рішення чи якийсь коментар. А ми вам дякуємо. Дуже було би приємно, якщо б наші спільні зусилля з допомогою Луцька. Ну, звичайно, що я, ви знаєте, коли я вчора вечора прийшов звернення Мирослава Мариновича, Семена Глузмана, Василь Овтієнко приєднався, Мустафа Джемія, Микола Горбаль, Юрій Шухевич. Ну, ви розумієте, це велич нашого українського духу. І я ще один момент додав, тому що багатьох з тих, хто жив і творив українську гейзійську спілку, їх уже немає. А біля 20 осіб це були жителі Прикарпаття. Це серед них тільки Богдан Ребрих, який поставив підпис. Я його особисто знаю, він зараз, напевно, вдома є. Я буду сподіватися, він ще буде чути. Але були в нас ще Петро Василь Січки, у нас був Василь Долішній, у нас був Панас Заливаха, Люба Лемик. У нас була ціла плеяда тих, які стояли, які відсиділи по десятки 15 років. І тут таким чином якось
просто вирішити питання, забути Сахарова, викреслити його з історії, який, як то кажуть, всіх нас тоді вів за собою. Дякую, пане Володимире. Я нагадаю нашим телеглядачам, радіослухачам, що з нами в етері був заслужений юрист України з Івано-Франківська Володимир Ковальчук. І спілкувалися ми з приводу перейменування вулиць в Івано-Франківську. Не все так швидко і провідбувається, але водночас ми розуміємо, що завжди є, знаєте, завжди в будь-якому суспільстві є так звані архонти. Ті люди, які бережуть пам'ять національну, бережуть совість і честь нації, тому серед таких архонтів дійсно є і пан Володимир, адже хоч він по віку досить молодий, але одначе вже має дуже гарний досвід і історичний досвід, адже на його очах відбулася вся ота друга частинка встановлення української незалежності, яку ми святкуємо останніх 30 років. Гаразд, ще раз дякую, все буде Україна, слава Україні! Дякую, слава Україна, героям слава, ми переможемо москалів. Обов'язково. Смерть москалям!